Дніпрянин Олександр розповідає, давно використовує картку, сплачуючи за покупки. Каже, так зручніше, тому останні 6-7 років практично немає в гаманці готівки. Проще. І не треба в банкоматах налічні знімати. Перевагу безготівковим розрахункам надає і подружжя Наталя та Ігор. Кажуть, від живих грошей відмовилися давно. А зараз через небезпеку підхопити коронавірус взагалі переконані. Про купюри треба забути зовсім. Завжди картою пользуємося. Во-первых, зараз налічка – це дуже... Радимо мінімізувати контакти з готівковими грошима та користуватися банківськими картками. Це значно безпечніше, адже готівка може переносити інфекції. Таке оголошення від початку карантину лунає в одному із гіпермаркетів Дніпра. Керівництво говорить, у такий спосіб прагнуть заохотити споживачів розраховуватися безконтактно. Впевнені, це убезпечить і покупців, і продавців від коронавірусної недуги. З моменту початку карантину компанія рекомендує нашим клієнтам использовать непосредственно альтернативный способ оплаты, так как мы знаем, что наличные деньги могут переносить вирус. Также, наверное, можем сразу отметить о том, что количество клиентов, которые используют безналичный способ оплаты, в период карантина выросло. Надавати перевагу безконтактним сервісам радять і в Нацбанку. Однак готівка все ж залишається в обігу, тож на період пандемії коронавірусу регулятор запровадив додаткові заходи безпеки. Усі гроші, які надходять до НБУ, відправляють на двотижневий карантин, а перед поверненням в обіг пропускають через термотунель. Мінімальна температура у ньому – 160 градусів. Дійсно, не зберігається цей вірус впродовж тривалого часу навіть і на поверхні. Тобто карантин впродовж 14 днів мінімізує ризик повернення банкнот із вірусом в обіг. В обласному центрі громадського здоров'я говорять, примусити людей розплачуватися суто платіжною карткою неможливо. Проте, коли існує вірогідність наразити на небезпеку себе і своїх рідних, слід це добре зважити. Якщо ми говоримо об інфекційній безпеці, звісно, краще розплачуватися карточкою або телефоном, тобто безконтактний метод такий. Деньги ходять з рук в руки і, насправді, деньги содержать на себе дуже багато кількість мікробів і вірусів. Який час бактерії на банкнотах можуть бути життєздатними, спрогнозувати важко. Не можна й передбачити, у який період, безпечний чи ні, вони потраплять до ваших рук, кажуть фахівці. Тож дотримуйтесь карантинних рекомендацій і не нехтуйте особистою гігієною. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».